Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 грудня орієнтовно склали. Особового складу – близько 103 220 осіб ліквідовано. Танків – 3016 одиниць, бойових броньованих машин – 6024, артилерійських систем – 1998, РСЗВ – 418, засоби ППО – 212, літаків – 283. Гелікоптерів – 267, автомобільної техніки та автоцистерн – 4652, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1707, крилаті ракети – 653, спеціальна техніка – 179, дані уточнюються. А найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Лиманському напрямках. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!